Як ви не вмієте водити авто? Та не може бути. Що? Справді? Тоді настав час це виправити. Адже в сучасному світі здатність водити автомобіль є однією з найпотрібніших навичок. Освоївши мистецтво їзди на авто і отримавши відповідні водійські документи, ви станете мобільними та незалежними. Зможете швидко і без зайвих проблем дістатися бажаного місця призначення. Значно підвищите свої шанси працевлаштуватися в престижній компанії. Отримаєте безліч інших вагомих привілеїв. Однак, щоб навчитися водити авто, вам варто докласти трохи зусиль. Першим кроком на вашому шляху до успіху може стати ваш запис до автошколи. Ми подбаємо, щоб ви швидко здобули необхідні навички для першокласної їзди. Просимо звертатись за телефоном 050 373 93 92 та 067 342 14 65.